Вітаємо, друзі. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. У Головному управлінні розвідки України підтвердили, що Росія почала використовувати для ударів по Україні дрони камікадзе типу «Шахет» власного виробництва. Представник відомства Андрій Юсов розповів, поки йдеться про великовузлове складання та про збільшення локалізації. Також у дронах знаходять окремі деталі вже російського виробництва. Втім, це не основні вузли, а щось примітивне та просте, що росіяни можуть виробляти самі. Нагадаю, раніше аналітики незалежної британської дослідницької групи Conflict Armament Research повідомили про початок виготовлення дронів «Шахед» Росією. Вони вивчили збиті українськими військовими оці безпілотники і дійшли таких висновків. Виявили в них відмінність від оригіналу, від «Шахедів-136». Їх вирізняла конструкція корпусу, внутрішні модулі та навігації. Також вони були оснащені електронними модулями, які Росія використовує для будівництва своїх розвідувальних БПЛА. Загалом британські аналітики ідентифікували сотні 100 компонентів у більш ніж 30 модулях у збитих дронах, виробниками яких є 22 компанії з 7 країн, зокрема Китаю, Швеції та Сполучених Штатів. Розбиратися у тому, які загрози принесуть нам «Шахеди» вже власного виробництва, яка взагалі в нас ситуація зараз в царині виробництва БПЛА, будемо говорити з Іваном Ступаком, військовим експертом Українського інституту майбутнього, консультантом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Вітаємо, дякую, що завітали. Дякую, що просили. Ми пам'ятаємо цю інформацію про те, що Росія налагоджує виробництво власних там шахедів, і пам'ятаємо інформацію про завод в Татарстані, так? І от тепер нас починають атакувати ось цими безпілотниками. Ну і перше питання, яке одразу припадає на думку, а як ми це допустили? А ми не могли нічого зробити. Російська Федерація, вона довга, вдовжину велика. Uh-huh. Татарстан знаходиться 1300 кілометрів від України, і навіть «Укроборонпром», який оголошив, що ми зробили там, невідомо, зробили, безпілотник, який може летіти 1000 кілометрів, він навіть в теорії не влучить в цей об'єкт, який знаходиться за 1300 кілометрів. Тому, на жаль, не змогли зробити нічого. Це ж за допомогою Ірану, знову ж таки, так? Це все розроблялося, Іран вже обкладений санкції, тобто санкціями, тобто важелів тиску і на Іран за допомогою Російської Федерації ми теж не можемо так, виробити. Так, дивіться, в чому цікавість. Іран 40 плюс років під санкціями, 40 плюс років і може робити. І може робити, і робить, і росіяни копіюють, і там китайці кажуть, а ми подивимося, теж скопіюємо. Тобто, з самого початку це був американський дрон, який впав в пустелі, дрон-розвідник. Іранці його підібрали, там очистили від пилюки, розібрали вздовж поперек, зробили аналог, і от зараз ми вигрібаємо це. Росіяни отримують зараз деталі окремі, і є така думка, що вони виготовляють тільки корпус, а все решта приходить з Ірану. В принципі, це досить хитро з боку іранців. Вони дають комплектуючі, не дозволяючи виготовляти їх прямо безпосередньо на території РФ. В будь-який момент цей вентиль можна закрити. Це наскільки потужним може це бути виробництво? Ну от скільки вони таких БПЛА можуть виготовити там впродовж місяця? Ну зараз називається цифра 300 одиниць було виготовлено. Я не можу сказати, за який період часу. Це ж теж у них державна таємниця. Вони оголосили, що будуть робити по 6 тисяч одиниць, там, просто якісь колосальні цифри. Я думаю, що це перебільшено. Сильно перебільшено. І, до речі, з'явилося повідомлення в російській пресі, що там, в російській пресі, преса, яка в екзилі, да, в Європі сидить, і кажуть, що люди, які працюють під цих підприємствах, вони працюють там в рабських умовах, і є люди, які передають вже креслення, передають інформацію, як там все відбувається, в якому процесі, які деталі, що погано, що класно. Тобто є люди, які всередині не погоджуються з цим, але... І передають куди? Якщо це вже в пресі з'явилося, то, я думаю, розвідка отримала це на порядок раніше. Ми бачили інформацію про те, що залучають ледь не студентів для того, щоб збирати ці безпілотники. Говориться про це, що це доволі легка тоді, легка конструкція цього безпілотника. І тоді знову питання, яке одразу... Ти маєш на увазі, процес виробництва не процес складний, не складний, да? Збірка за великим рахунком. Угу. Ну і якщо з цим можуть впоратися студенти, а чому не можемо впоратися ми? От ви задали питання, мене теж це цікавить. Я бачив інтерв'ю, там посилання на інтерв'ю одного відомого волонтера, який каже, ми просто це не можемо зробити. Чого іранці можуть 40 плюс років зробити? Ми не можемо. Ну, мені це цікаво. Можливо, якісь є там аспекти, не знаю, там, якісь технологічні, навряд чи. Якщо іранці, ще раз, вони там з гілля зроблять це, там скріплюють, і воно летить 2000 кілометрів і влучає. Ну, давайте будемо об'єктивно. На жаль, російські безпілотники, іранські безпілотники за силою влучання набагато ефективніше, ніж
на жаль, те, що виготовляється у нас. Ну, навіть так, порівняємо. Те, що сьогодні прилетіло на Москву, вибухнуло. Ну, вибухнуло, да, ну, прилетіло. Ну, а коли прилітає іранський шахет, то вибухає півбудинку, ну, це дуже... І він ще й недорогий, то це дуже важливо. 30 тисяч доларів називається ціна його. Розуміло, що там можна ще й там зробити більш дешевий варіант. Давайте приєднаємо до нашої розмови командира підрозділу Збройних сил України Артема Романюкова. Пане Артеме, чи ви з нами на зв'язку? Вітаю. Вітаємо так. Вас. Говоримо про те, що Росія, схоже, почала випускати дрони власного виробництва, типу шахет. Чи ви і ваші побратими вже стикалися з ними? Чи вдавалося, можливо, збивати? Чи володієте цією інформацією? І розкажіть про це щось. Ну, те, з чим ми стикалися, неможливо сказати, що якого виробництва саме цей дрон, тому що здебільшого те, що ми бачимо в повітрі або чуємо. От, ну, але мені здається, що вже ні для кого не секрет, що дійсно росіяни локалізували виробництво у себе і кліпають ці дрони. І від цього, ну, ми навіть... Статистично бачимо, що кількість їхнього застосування зараз зростає. Відповідно, дешевий такий терористичний засіб, який можна використовувати не економлячи, і який, очевидно, ще й будуть застосовувати в холодний час року, знову, можливо, проти критичної інфраструктури і так далі. Тому проблема з ними є, але водночас, ну, шахет є не такою вже складною ціллю для засобів протиповітряної оборони. Як ми бачимо зі статистики, навіть той, що дають повітряні сили, ми, в принципі, з атаками шахетів, навіть з масовими атаками, доволі непогано справляємося. І це, в принципі, вселяє надію, що... такі, ну, така зброя, вона вже є для нас чимось, з чим ми можемо працювати. От, але, звісно, коли це йде комбінована атака, коли, скажімо так, основна ціль цих дронів – це виснажити систему ППО українську, то так, це можна сказати, що є дієвим інструментом для такого от виснаження. Пане Артеме, ви сказали, що ворог почав більше застосовувати, ширше застосовувати безпілотні літальні апарати. А які саме типи? От те, що ви спостерігаєте, і військові зараз на фронті, чого побільшало? Ну, якщо відійти від саме шахедів, то у росіян зараз доволі чітко простежується тенденція на перехід на, скажімо так, новіші і, можливо, дешевші зразки розвідувальних безпілотників. Ну, я маю на увазі саме крилатого типу. Багато використовується безпілотників ЗАЛА, суперками і багато ланцетів, що знову і знову, якби завжди наголошую на цьому, нам, Збройним силам, потрібно якомога більше одиниць чогось схожого саме на ланцет, саме на такий камікадзе, який керується не так, як шахет. Тут треба розуміти різницю. Шахет – це, скоріше, ну, така ракета на мінімалках. Тобто, умовно кажучи, коли у вас ракети задорогі і ви їх не можете виготовляти достатньо багато, то ви використовуєте от такий от безпілотник з меншою бойовою частиною, з меншою швидкістю, який більш вразливий для систем ППО, але він значно дешевший і його підсилювати свої оці терористичні атаки. Коли ми кажемо про ланцет, то це інша історія. Це дрон, який вже наводиться по відеосигналу. Нагадаю, що шахет, він летить по заданій точці, ну, власне, як ракета, та? А ланцет, його коригує оператор відповідно до того, що він бачить на екрані з камери самого ланцета і з камери дрона-розвідника, який надає додаткову інформацію з поля бою для того, щоб краще наводити сам ланцет. Так от, цих дронів досить багато, і розвідувальних, і дронів камікадзе типу ланцет, і з цим теж
Ну, потрібно шукати ще додаткові способи захисту і відповіді. Да, от, пане Іване, про ланцети. Ми останнім часом якось багато про це чуємо, і що це доволі зброя, яка нам багато проблем приносить. Що можемо взагалі протиставити от цій еволюції безпілотних летальних апаратів у Росії? Чи так само прогресують і наші навички, наша протиповітряна оборона? Так, ми це бачимо, втім, наскільки ми зможемо протистояти, якщо ці шахеди, ці ланцети будуть летіти значно більшою кількістю? Ну, колега правильно каже, це дійсно проблема, коли їх багато, коли комбіновані атаки, дійсно вони летять. І дійсно вони там, наприклад, шахеди там можна там плюс-мінус збивати, а коли їх там в комбінації з ракетами, то це велика проблема. Ланцети – це проблема. Це такий тобі, це ж собі снаряд, але він масовий. Оця ось компанія Зала Аеро, да, російська, вони цим хизуються. Ми налагодили виробництво. Там, до речі, декілька тижнів тому в ефірі був відеорепортаж, де він там цей власник компанії їздить на гіроскутері по виробництву, показує, що у нас стільки всього багато. І обладнання стоїть Південної Кореї, Німеччини, Сполучених Штатів, тобто високоточні станки, верстати, і вони використовують для виготовлення. Я не можу сказати вам, що в нас є така ж сама програма. Можливо, вона є, але там на етапі розробки, але немає у відкритому доступі матеріалів. Там, ура, ми там створили щось аналог і будемо тепер нарощувати виробництво. Хочу вірити, що найближчим часом це буде, і там певні там державні органи врахують там цю прогалину і зроблять аналог. Ну, не стоїть проблема, дивіться, ми не можемо зробити там те ж саме, що й росіяни. Ну, треба робити. Якщо в них є вдалий досвід, треба брати і називати, неважливо, там Трембіта 2, і хай воно летить. Не, ну, тут не треба цуратися, ні, ми не можемо там впасти до цього. Треба брати і робити. Ну, от бачите, в нас, коли займаються окремі структури, наприклад, СБУ займається розробкою так цього Сі-Бейбі, так, морського малюка. У Гура є свій там дрон, цей Магура, який себе прекрасно показав. Може нам їх безпілот... мало. Їх мало. Ні, я просто кажу, може нам і безпілотники, і повітряні теж віддати під керівництво не вже загальнодержавне, а якогось конкретного органу. Може створити треба якийсь, не знаю, там конкретний орган, який буде займатися виробництвом там безпілотників. Може вже не треба створити, їх стільки вже стільки створено цих органів, що буде просто бюрократична плутанина і нічого створюється взагалі не буде. Міністерство дронів, так? Міндрон. Пане Артеме, от Інститут вивчення війни, якщо повернутися знову до шахедів, він стверджує, що шахеди росіяни вони насправді використовують більше як приманку для того, щоб потім дати більше можливостей ракетам, які летять чи паралельно, чи одночасно. Чи це справді так? Це певна тактика, яку сповідує ворог? Розтлумачте нам, будь ласка. Ну, я не є представником сил протиповітряної оборони. Розумію. Тому можу судити з такої загальновійськової точки зору. І мені виглядає, що це твердження правдиве, що дійсно, ну, те, що я вже казав, коли ми бачимо атаку виключно, ну, моноатаку з використанням виключно шахедів, то зазвичай по статистиці, яку дають повітряні сили, це 100 або майже 100% збиття. Коли це йде комбінована хвиля з атакою різними типами ракет і використанням шахедів, то зазвичай якісь з них прориваються і долітають до цілі. В тому числі дозволяючи і ракетам долетіти до цілі, тому що, ну, зрозуміло, що є обмежена кількість боєкомплекта в засобу протиповітряної оборони, який стоїть на тому чи іншому напрямку. Якщо він весь цей боєкомплект використовує на те, щоб уразити декілька шахедів, та після цього летять ракети, то зрозуміло, що може виникнути ситуація, коли просто не вистачить боєкомплекту на те, щоб з цими ракетами поборотися. І тут дуже складно передбачити це, тому що Україна велика дуже країна, її неможливо всю просто як килимом покрити системою протиповітряної оборони. В будь-якому разі треба якісь лайфхаки використовувати, розставляти так ці засоби, щоб, ну, скажімо так, мати максимальну ймовірність покрити максимально чутливі і максимально великі шматки української землі. Ну, але якщо ворог вдало запустив, по вдалій траєкторії запустив шахеди і ракети, то може, і судячи з усього, настає іноді такі ситуації, коли дійсно не вистачає боєкомплекту
для того, щоб відпрацювати всі цілі. Угу. Для того, аби нагадати нашим глядачам і водночас нам, яку небезпеку несе шахет, які цілі він може вражати, наскільки його потужність, вона дозволяє вражати великі, крупні цілі. Давайте нагадаємо, от для чого використовують шахеди, яку ціль він може вразити собою? Пане Артеме. Шахет використовується для ураження стаціонарних цілей. Якщо так дуже спростити, то це дуже здешевлена ракета. Ракета це теж, по суті, якщо ми кажемо про крилату ракету, це, по суті, безпілотний літак. Просто реактивний, з великою швидкістю. Але він так само летить по заданій точці і може змінювати свою траєкторію в польоті для того, щоб заплутати систему ППО. Відповідно, шахет повторює цю задачу, тільки він значно дешевший, у нього значно менша бойова частина, ніж в ракеті, це там пару десятків кілограм. І він значно повільніший і значно вразливіший, відповідно, для систем протиповітряної оборони. Але задача у нього, в принципі, та сама. Є стаціонарний об'єкт на землі. Він в цей стаціонарний об'єкт може прилетіти, якщо його не зіб'ють. Ми не знаємо, яка там система управління, що можна робити безпосередньо в польоті, там, наскільки може умовний оператор там керувати цим польотом. Але мені виглядає так, що можливості оператора дуже обмежені. Тобто на самому початку, скажімо так, цю зброю можна, не на самому початку, а в принципі, цю зброю можна охарактеризувати як такий терористичний варіант для того, щоб кошмарити просто постійно мирне населення. Чому терористичний? Тому що, з одного боку, бойова частина, вона хоч і значна, але не настільки велика, щоб завдати якихось критичних руйнувань якимось серйозним об'єктам. З іншого боку, це все ще декілька десятків вибухової речовини, які можуть пошкодити і можуть вбивати людей. Зрозуміло. Тому я б сказав так, це дешева, спрощена терористична ракета. Дякуємо, пане Артем. Пане Іване, ви вже згадали чергову атаку на Російську Федерацію. Бачимо, що наші дрони дійсно долітають до російської столиці без проблем. Це ж не наші дрони. Не наші, так. Це дружні сили атакують Росію. Утім, якщо говорити про певну динаміку обстрілів і говорити атаки, і динаміку, скажімо так, географію цих атак. Знову ж таки, наскільки демонструють ось такі доволі віддалені цілі, прогрес певний у виробництві дронів, яке, як твердять російські окупанти, там відбувається на території України? Так, дивіться, по дронах. Так, невідомі сили, дружні сили, запускають їх, вони летять. Можна з однієї сторони казати, не всі запуски вдалі, да? Багато невдалих. Але, пам'ятаєте, Томас Едісон, він виготовив лампу розжарювання, в нього було, за легендою, 1000 невдалих спроб, і тільки там 1001, умовно, була вдала. Він ж не сказав, що було 1000 невдалих спроб, було 1000 способів, як не виготовити лампу розжарювання. І 1001, як зробити. Тому я теж розглядаю там оці ось умовно невдалі, як можливість з'ясувати, де у росіян стоїть ППО, яким чином вона працює, які послідовності, які сили, засоби ще є, як треба удосконалити ці безпілотники, щоб, впав, не вистачило палива, треба розширити паливний бак. Да? Або прилетів, ні, великої шкоди немає, можливо, треба дати більше вибухівки в цю бойову частину. Тобто це можливості для цих сил розширяти своє, отримати нові знання і влучати в нові об'єкти. Але давайте прямо кажемо, жодної кореляції між влучанням, наприклад, в Москва-Сіті і просуванням наших військових урожайне, немає взагалі, бо це взагалі не взаємопов'язані історії, це влучання про емоцію, про експресію, ура, там в Москву влетіло, а на фронті жодного
жодної якоїсь там сили на це немає. Тобто впливу на просування військових це немає взагалі. Так, чому обирають такі цілі, скажімо так, експо-хол, там, ну, офіс? Експо-хол, він випадково. Він був збитий, швидше за все, радіоелектронною боротьбою, подавлений, і він просто під тиском сили тяжіння впав, ну, ну що бачив, туди і впав. Ще раз. Жодним разом не влучаються об'єкти, поки що, які мають якесь військове значення. Влучаються об'єкти, які мають політичне значення. Мінцифри, Мінпромторгівлі, Мінекономрозвитку, центр Москви, Москва-Сіті, башта ОКО-2. Це ж ОГО, це яка емоційна сторона. І от бачив реакцію росіян, там дівчинка реагувала, каже, цікаво, піди подивлюся, ніколи не вірила, що влучають в Москву, піду гляну. Для них поки що це велика розвага. Але коли почнуться провали в продажі нерухомості в Москва-Сіті, це буде показником. Давайте приєднаємо до нашої розмови ще Олексія Гетьмана, військового глядача, учасника російсько-української війни, майора запасу. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго дня. Говоримо про те, що ГУР підтвердив, Росія використовує для ударів по Україні не дрони камікадзе типу «Шахет», причому власного виробництва. Вона стверджує про те, що вона готова виготовляти тисячі і тисячі одиниць на місяць. Ми достеменно не знаємо, якими ресурсами володіє і об'ємами Росія, на що вона спроможна, але про цілі того, для чого вона робить? Адже «Шахет» вочевидь може використовуватися і як в якості розвідувального апарату. Можете дати вашу оцінку тому, власне, для чого це все робить, пане Олексію? І наскільки це виробництво в Росії може бути масштабним? Ну, воно може бути масштабним не тільки в Росії, воно може бути масштабним будь-де, бо це не технологічно нескладний виріб, його можна, ну, це дуже просто, його можна зробити. Ми пам'ятаємо інформацію про те, що росіяни залучали до виробництва чи до побудови технологічної лінії людей, навіть студентів і навіть школярів. Це означає, ну, як колись, то ще пам'ятає Радянський Союз, студенти на картоплі їздили там восени чи наприкінці літа, кому як пощастило. І це, тобто, некваліфікована робота. І так само некваліфікована робота людей, які там школяри та студенти ще збирають, тому це вони можуть давати, можуть чи не можуть, потужність російської промисловості. Там її можна оцінювати, потужність російської промисловості, коли ми кажемо про виготовлення, наприклад, танків, чи про виготовлення ракет, ну, крилатих кинджалів, чи калібрів, чи Х-101 і так далі. А шахеди і інше БПЛА – це не складна технологічна річ, її можна виробляти дійсно в великій кількості тисячі, ну, і так і виробляє. Пане Іване, а от нещодавно була заява про те, що Кримський міст був атакований модернізованими ракетами С-200. І теж одразу на фоні нашої з вами розмови про атаки дружніх сил по Росії виникає питання, чому ці дружні сили використовують виключно безпілотники? Чи є можливість, наприклад, як заявляв генерал Залужний, так, Україна не буде питати у своїх союзників, чим та коли атакувати Росію, якщо мова буде йти про зброю власного українського виробництва, в нас взагалі немає змоги розробити чи модернізувати старі ракети, чи розробити нові, які могли б наносити удари, так само, як дружні сили безпілотниками, так само, наприклад, якісь дружні сили чи українські збройні сили ракетними атаками по Росії. Ну, давай так, ми маємо на увазі удари, які носяться по території, по окупованій території? Чи ні, саме по території Російської Федерації, по воєнних об'єктах, наприклад, звідки випускають ракети по Україні. Ну, я думаю, що тут я не є фахівцем в цій галузі, але, ну, швидше за все, проблема в технологічному оснащенні. Чим стріляти, це технологічні розробки, винаходи. Якщо з безпілотниками СБУ налагодили виготовлення цих безпілотників, то там таке було ноу-хау, використали гідроцикл, ну, умовно, цей гідроцикл, на якому каталися раніше в Одесі або в Туреччині, ну, так виглядає він, оснастили вибухівку, там перші версії 300 кілограм, 400, тепер вже 800, тобто є можливість. З ракетами ми чули вже цю історію про «Стріж», цей безпілотник, який там долітав до Російської Федерації, збивав, можливо, в кількості, ми обмежені в кількості, можливо, там якісь конструктивні рішення, які зараз не дають можливості там зробити апгрейд і запускати їх по території РФ.
Наскільки морські дрони і розробка ось ця безпосередньо, як зізналися, так, в СБУ, що вони оперують цими надводними дронами, вона взагалі може змінити певну ситуацію в Чорноморському регіоні? Так? Ми бачимо точкові ці успішні атаки. Утім, наскільки я розумію, проблема в кількості, так? Так, кількість. Тут... А кількість – це фінансування. Тобто треба просто більше грошей виділити на це. Чи просто вони тривалі у виробництві? Так. Що там? В чому? Ну, це ж поштучний товар. Це ж не те, що стоїть там станок, наприклад, він кліпає. Це поштучно. І... Крафтова розробка, да? Ручної роботи. Хендмейд, да, такі собі. Там, хендмейд кава, і тут хендмейд безпілотник. І питання в цілі, куди влучати. Це ж не просто там сидить, наприклад, там малюк і думає, так, а давайте ми там Валійгорський гарняк запустимо. А чого? Ну, просто так, я вважаю. Ну, там є певний перелік цілей, які можна влучити. Вони ж, росіяни, теж роблять заходи, щоб охороняти свої кораблі. Там по два, по три вони ходять і там для безпілотників, для операторів виставляються. Так, ціль номер один, якщо не, ну, не виходить, ціль номер два, номер три, номер чотири, там в такій послідовності. І там чекають, коли, наприклад, виходять в море і там слушний момент, о, от тепер огонь. Тобто не запускають просто так, оскільки вірогідність збиття дуже-дуже велика. Пане Артем, можна вашу думку почути щодо того, як найефективніше і найдоцільніше використовувати оці надводні дрони, а потім вже запитаємо власне про те, чим Україна може дивувати зараз у питанні виробництва власних безпілотників, власних дронів, бо знаю, що щонайменше 100 компаній працює зараз на цей ринок. Давайте спершу про надводні дрони. Ну, все ж таки, Олексій. Я думаю, я пану Артему хотіла. Чи? Нас просто п'ятеро. Пане Олексію, нас п'ятеро. А потім до вас неодмінно. По черзі, якщо ваша ласка, по черзі, пане Артеме. Думаю, що надводні дрони у виробництві своєму, ну, достатньо сильно схожі на безпілотні авіаційні комплекси, тобто на те, що літає. В тому плані, що тут є і так само система зв'язку, так само передача відеосигналу, так само керування, яке має відбуватися на великих відстанях, і відповідно там крутити якісь рулі, якщо там в літачку це на крилах, то тут це щось, якісь кілі і так далі. Тому проблеми з виробництвом цих дронів, вони в принципі... Ну, я думаю, досить схожі з проблемами з виробництвом безпілотних літачків. А значить, що робити їх, ну, прямо в необмеженій кількості, ну, достатньо складно, тому що дуже багато комплектуючих для цього всього йде з-за кордону, і дуже багато постачальників, ну, просто не готові були до такої кількості замовлень, яка от раптом на них посипеться у зв'язку з цією війною. Я до чого це? До того, що використання, так якби тактика використання цих безпілотників і надводних, і авіаційних, вона і пляше від тієї кількості, яку ми можемо собі дозволити виготовляти. Враховуючи, що надводний безпілотник з бойовою частиною в сотні кілограм, очевидно, що коштує великих коштів, і очевидно, що їх виготовляти навіть в тій кількості, в якій ми виготовляємо великі безпілотні літаки, їх, скоріш за все, неможливо, скоріш за все, це менші кількості, то і тактика застосування має бути виключно по пріоритетних цілях. І це те, що ми, в принципі, і бачимо от з відкритих джерел зараз, що якщо вже вони виходять з там точки запуску і на щось йдуть на якусь задачу, то, як правило, це або дуже якийсь серйозний човен, там, або дуже серйозний об'єкт на кшталт Кримського мосту, і так далі, і тому подібне. І це от і є, мабуть, ті цілі, які найближчим часом ми будемо бачити у виконанні, так би мовити, надводних безпілотників. Пане Олексію, враховуючи, що нас чекає деокупація українського Криму, і вочевидь потреба в таких дронах надводних, вона буде збільшуватись, поправте, якщо я не права. Чи варто вже зараз думати про те, що слід шукати фінансування, можливо, його вже шукають, на те, щоб кількість таких надводних дронів, вона збільшувалася в нашому арсеналі? Ну, ви знаєте, ці дрони виробляють нашу «Укроборонпром», тобто вона отримала замовлення, і казати про те, що
треба шукати гроші на ці дрони, ну, мені здається, це не зовсім відповідає дійсності, тому що не факт, що цей дрон коштує набагато, що він, знаєте, знову таке питання, дешево чи дорогі? Ну, з точки зору пересічного дна з вами, це дорого, там це десятки тисяч доларів. З точки зору вартості, наприклад, ракети, яка коштує більше мільйона доларів, а деякі ракети там по 2-3 мільйони і навіть більше, то такий плаваючий дрон, він, я думаю, так, дронів 50 коштує як одна ракета. Більш економним варіантом, я вас розумію, так. Це більш економний варіант, але це робиться не тому, що ми намагаємося щось зекономити, а тому, що це ефективна зброя. Ну, дрони, що там таке дрони? Давайте так, це наш флот. Це частина нашого військово-морського флоту. Бо воно плаває по воді, значить це якимось чином, так чи інакше, відноситься до військово-морського флоту. По-друге, такий флот, він здатний потопити весь Чорноморський флот Російської Федерації. Угу. Не дати кому-то шкоду, а потопити весь Чорноморський флот. Чому? Тому що це торпеда, по великому рахунку, її можна прийняти з торпеди середньої потужності. Чи можна торпедами потопити ворожий флот? Звісно, можна. Якщо не одною торпедою, то двома, трьома, чотирьома торпедами, будь-який, навіть дуже великий, не беремо до уваги авіаносці, можна потопити. Тому ці дрони, це не просто щось таке, що там трошечки може їм якось зашкодити і зробити якісь там неприємні речі. Це всі кораблі російського Чорноморського флоту знаходяться в небезпеці на сьогоднішній день. Це наш флот, легкий. Безпілотний флот може потопити ще раз увесь Чорноморський флот Російської Федерації. Тому не треба легковажити з приводу того, наскільки це потужна зброя. Це вкрай потужна зброя. Давайте про це поговоримо детальніше, буквально трошки згодом. От, пане Іване, просто вражає те, що ми неодноразово говоримо, що от ви кажете, і станки для виробництва, так, воєнні, для виробництва зброї в них іноземні, так, і вони хизуються цим, показують. Комплектуючі, як говорили в Офісі Президента, зокрема, керівник Андрій Єрмак, в безпілотниках і в зброї російській є іноземні, і там з десятків, десятки елементів. Ось цих, півтора року війни, а скільки там, понад 10 пакетів санкцій. Все одно ці ланцюги перервати неможливо, да. Ми не зможемо це зробити в будь-якому разі. Дивіться, якщо це товари військового призначення, то контроль є. Там є система міжнародного контролю, передача військового там, спорядження, збройня, він є. Є контроль за передачу товарів подвійного призначення, тобто те, що використовується в цивільних об'єктах і на військових об'єктах. Наприклад, там, не знаю, якийсь там гідравлічний насос може використовуватися на цивільному літаку, на військовому, це товар подвійного призначення, це все є. А якщо це річ просто звичайного побуту, наприклад, да, умовно, ці іграшки Лего можна використовувати в цивільному, правильно, а можна ж спорядити там бомбу, да, і це буде вражаючим елементом, а кубики Лего розлітаються. Це вже питання використання. Мікросхеми, напівпровідники, підшипники – це все товари, відкриті, вони не заборонені для експорту. Якщо це купляє, наприклад, компанія в Гонконзі, раді Бога, купляйте, це ж не російська компанія. Але компанії, які продають, вони чудово розуміють, наприклад, якщо в Арменію на 400% збільшився імпорт товарів там, з Європейського Союзу, то ці компанії чудово розуміють, що якщо раніше по року купляли там, на 10 мільйонів доларів товарів, то зараз це там 400 мільйонів, то, звичайно, є розуміння, що це обхід санкцій. І, на жаль, включається функція «just business». Ми ж прямо не продаємо Росії. Ми розуміємо, куди воно йде, але ж купляють, є замовлення і просто на цьому заробляють. А є, коли такі випадки, є попит і є пропозиція. В Російській Федерації є попит на закупівлю таких ось матеріалів. Вони кажуть, в нас є бюджет, ми хочемо придбати. Якщо раніше це можна було придбати в вільному доступі за $1000 і це тиждень їхало, наприклад, FedEx-ом. Тепер це $5000. 5000 і їде там місяць, але їде. Тобто, підбиваючи підсумок, так? Нам залишається лише посилювати свою систему протиповітряної оборони. І робити своє виробництво безпілотників масово, на сотні одиниць на місяць. Сподіваюся, поговоримо про це детальніше наступного разу. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони, долучався до нас. Дякуємо, що завітали. Ми якраз продовжимо. Давайте, пане Олексію. Пане Олексію, хотілося договорити про те, скільки насправді цих надводних дронів потрібно для того, щоб потопити Чорноморський флот Російської Федерації, бо насправді за останні місяці та навіть тижні згадували сьогодні цей Оленігорський гарняк.
Їх флот суттєво поменшав завдяки саме силам ЗСУ. Ну, скільки? Ну, це ми умовно кажемо, потопити весь Чорноморський флот Російської Федерації, дещо там і топити не обов'язково. Ну, ви знаєте, можна зробити, просто математично порахувати, скільки цілей нам треба знищити, і на кожну ціль, враховуючи коефіцієнт, який може бути знищений, ну нехай половину вони цих дронів зможуть потопити, вони не допливуть, тобто помножити кількість того цілі на 2, ну, а краще на 3 з запасом. І от така кількість дронів потрібна тільки для того, щоб розібратися з Чорноморським. І продовжувати далі його робляти, бо це і на майбутнє це дуже потужна зброя. До речі, багато країн НАТО, вони вивчають цей досвід, але нема таких плаваючих дронів, які би так ефективно працювали в світі. Тому тут ми можемо сказати, у нас є пальма першості, тому... Я думаю, що... Є шанси стати ще експортерами, окрім переможців, ще експортерами, зокрема, цього виду озброєння. Ми будемо, що стосовно БПЛА і іншого озброєння, ми точно будемо експортерами і будемо займати, якщо не перше, то одне з перших місць в світі. Бо та кількість дронів, які літають вже, безпілотних літальних апаратів, те, що ми виробляємо, ну, сказали тільки що колеги, що краще, щоб було виробляли сотні. Та, ні, це було б дуже погано, якщо б ми виробляли сотні. Це треба було в 10 разів зменшити наше виробництво, бо зараз ми виробляємо декілька тисяч в місяць. Які сотні? І можемо нарощувати ці потуги. Дякуємо, пане Олексію, за те, що підключилися. Дякуємо за вашу експертну думку. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу був з нами. Дякуємо вам. Ну, а з нами залишається Артем Романюков, командир підрозділу Збройних сил України. Говоримо про те, як ворог застосовує безпілотні апарати для того, щоб атакувати. Зокрема, от ми бачимо для атак по критичній інфраструктурі, по житлових будинках, у цивільних тилових містах ворог постійно застосовує безпілотник. Якщо говорити безпосередньо на лінії фронту, яку взагалі небезпеку, наскільки могутня ця сила у ворога і наскільки він її застосовує ось там, на першій лінії оборони? Слід розуміти, що ті засоби, які застосовуються по мирній території, і ті засоби, які застосовуються безпосередньо на лінії зіткнення або поруч з нею, це ж різні засоби. Тобто, в першому випадку це зазвичай шахети, які летять на велику відстань, вражають стаціонарні об'єкти. В другому випадку це зазвичай FPV-дрони або ланцети. Це от основна така зброя камікадзе. FPV-дрони, для наших глядачів, давайте пояснимо. Це звичайні просто ці китайські там дрони, якими зазвичай аматори просто знімають там, да, якісь краєвиди, чи ну, оці мавіки, так, про те, які всі знають. Я правильно ж зрозумів? Майже так. FPV-дрони – це так звані спортивні дрони, тобто вони відрізняються від звичайних там мавіків і от дронів, які застосовуються в мирному житті для того, щоб знімати якісь краєвиди, весілля. А ці дрони відрізняються від них тим, що вони дуже швидкі, і в цивільному житті вони були придумані для того, щоб там змагатися. Це спортивні так звані дрони. На війні їх навчилися застосовувати по-іншому, до них прилаштували бойову частину, яка від зіткнення з ціллю вибухає. Відповідно, цей дрон невеличкий, в нього немає там якихось вражаючих відстаней, на які він може летіти, ну, це якісь кілометри, там, може 10 кілометрів, але він дуже дешевий, він коштує буквально там сотні доларів в залежності від виробника. Його можна доволі масово закуповувати для нього комплектуючі і виробляти їх доволі масово, сотнями, тисячами штук на місяць. І навіть цієї невеличкої бойової частини, якщо вдало влучити в ціль, будь-то якась броньована техніка, там танк, БМП, БТР, або навіть в засіб ППО якийсь, тобто влучити в бойову частину, вдало влучити так, щоб відбулася ще якась детонація, за декілька сотень доларів оцим сміттєвим, по суті, боєприпасом, якого зовсім не шкода, знищити техніку на мільйони доларів. Відповідно, це є
великою загрозою, і, скажімо так, ноу-хау цієї війни, яке застосовується з обох боків, із нашого, із ворога нашого, ну тому що це вигідно, просто і ефективно насправді. Навіть якщо тільки кожен десятий прилітає в ціль і наносить якусь суттєву шкоду, це все одно дуже ефективна зброя. Ще й врахуйте те, що оператор, який застосовує такий FPV-дрон, він знаходиться у відносній, підкреслюю, відносній безпеці. Тобто на якійсь відстані, хоча б від лінії зіткнення, де він хоча б може хоча б якісь базові для себе забезпечити базову безпеку, то цей оператор може, якщо це грамотний військовослужбовець і він нормально там проводить маскування, облаштування позицій, він може працювати так місяцями, зберігаючи і себе, і допомагаючи своєму підрозділу, і допомагаючи знищувати техніку ворога. Тому от FPV-дрони, про які ми зараз проговорили, це є великою, дуже суттєвим, скажімо так, видом зброї, який зараз тільки набирає ще оберти. І безпілотники, якщо брати більшої дальності, тобто те, що летить уже там на 20-30 кілометрів і може влучати в цілі, які більш пріоритетні, тобто, можливо, якісь засоби ППО, радіолокаційні станції, то тут у ворога, безумовно, ланцет. Це от те основне, чим вони зараз користуються, і те, що доставляє багато клопоту. І те, що варто було би мати на озброєнні в такій же кількості, і так само масово, як у ворога, і в Україні. Пане Артеме, я вже зазначала, що наразі в Україні працює близько 100 компаній, які виготовляють дрони різного типу. От наскільки динамічно розвивається цей ринок, бо я розумію, що ми зараз переживаємо таку от технологічну революцію в цьому питанні. Наскільки комфортно бізнесменам, які працюють в цій царині, і чим вони готові зараз подивувати, якими своїми виробами подивувати нас і військових? Я, на жаль, не знаю, наскільки комфортно почуває себе бізнес в цій сфері, ну, бо я не був в їхній шкірі. Але що стосується динаміки, то динаміку ми, от як військові, можемо спостерігати. Динаміка вражаюча. Тобто нових якихось розробок, бажаючих щось випробувати, якихось там проспектів, PDF-ок, там файлів, які нам висилаються для того, щоб ми просто ознайомилися, їх безліч. Безліч різних засобів, які виробники самі просять випробувати, подивитися, як воно працює, чи воно ефективне, наскільки там стійкий зв'язок, наскільки нормальний відеосигнал і так далі, і так далі. Тобто все це є, і воно не може просто закінчитись нічим. Тобто це очевидно, що в найближчій перспективі ми матимемо ще багато, скажімо так, дуже стійких і ефективних розробок, які можна використовувати, які себе будуть показувати класно на полі бою. І вже зараз маємо. Я, на жаль, не можу розкривати там в подробицях, що це за розробки, як саме вони працюють. Але не видаємо секретів. Військових секретів не видаємо, так. Так, але повірте, що українські розробки, ну от наразі, працюючи з різною безпілотною технікою різних виробників різного походження, я можу сказати, що зараз от найбільш ефективно показує себе саме українська. Українські розробки, які потрапляють нам до рук, не всі, само собою, але от з тих, що ми вже використовуємо, то по співвідношенню ціна, якість, тобто по навантаженню на державу, по навантаженню на волонтерські фонди, а вони дуже багато нам постачають цього, то от по цьому співвідношенню українські дрони, які зараз у нас в використанні, вони дуже добре себе показують, і ми чекаємо на подальші розробки. І це насправді надзвичайно приємно чути, що Україна перетворюється на надзвичайно технологічну державу,
Шкода, так само надзвичайно шкода, що саме через війну ми це змушені робити саме зараз. Пане Артеме, дякуємо вам. Артем Романюков, командир підрозділу Збройних сил України, був з нами. Дякуємо, надзвичайно, що приєднались до нашого ефіру. І от тільки ми говорили, зокрема, про те, що і безпілотниками, і, зокрема, ракетами ворог нищить українську інфраструктуру, так само і економіку, яка вже понесла просто катастрофічні збитки, утім, поки ще, зокрема, за допомогою наших партнерів, ми витримуємо це, утім, певні проміжні підсумки вже втрат можемо підбити. Зокрема, у цьому нам допоможе Владислава Грудова, співкерівниця проєкту Damaged in UA Київської школи економіки. Вітаємо, пані Владислава. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, ви як фахівець вивчали певну динаміку прямих втрат економіки України від початку повномасштабного вторгнення. Чи можемо сказати, наскільки динамічно збільшується ось ця оцінка просто збитків, які несе наша держава через війну? Звичайно, ми відслідковуємо від початку повномасштабного вторгнення ті збитки, які завдані Російською Федерацією, саме економіці України, активам людей, активам підприємств, активам держави, громад. Найбільше зростання відбувалося, безумовно, на початку війни, коли були захоплені величезні території, потім, коли відбуваються швидкі звільнення, додаються великі цифри. Останній великий ріст відбувся через руйнування Каховської ГЕС, безумовно, на 2 мільярди. Сьогодні ми вже вийшли на 150, на жаль, більше ніж 150 мільярдів доларів тільки прямих втрат економіці України. Це не враховує економічні збитки, які не прямі, тобто не втрати доходів країн, бізнесів, людей, і, безумовно, не враховує ще величезні збитки, які має компенсувати Російська Федерація людям за втрати здоров'я, життя близьких, переселення і все інше. Але 150 мільярдів – це вже нараховані збитки на сьогодні прямі. Якщо говорити конкретно про обстріли і наслідки від цих обстрілів ворогом української території, української інфраструктури, які саме галузі найбільше страждають від них? Найбільше постраждало житло, понад 55 мільярдів доларів. Люди втратили величезну кількість квартир, своїх власних індивідуальних будинків. Дуже постраждав транспорт, оскільки було зруйновано досить багато мостів, дороги страждають від проїзду важкої техніки. Дуже багато аеропортів було зруйновано. Зараз відбувається, як ми знаємо, руйнування портової інфраструктури з ракетними і дроновими ударами по Одеській області. Це друга сфера. І значно страждає і охорона здоров'я, освіта, бізнес. Але основні два – це транспорт і житло людей. Угу. Ну, а якщо говорити про безпосередньо оцінки втрат для українського бізнесу. Ми посередковано говорили вже про те, що тут важко підрахувати, адже є і непрямі ці втрати. Утім, для підприємництва, для бізнесу, наскільки важкими стали ці півтора року і наскільки вже відновлюється, скажімо так, ця галузь, адже ми розуміємо, що українці показали, що вміють адаптуватися до певних викликів часу. Збитки, безпосередньо прямі збитки підприємствам перевищили 11 мільярдів доларів на сьогодні. Найбільше постраждалих в східних регіонах України. Це зрозуміло, там були масовані артилерійські обстріли, руйнування повністю Маріуполя, який був досить індустріальним містом. І багато індустріальних підприємств зазнали майже нищівного руйнування. Бізнес, безумовно, в Україні показав величезну стійкість. Частково переїхавши, частково відновивши свою роботу, ми бачимо, що бізнеси, які ми в якісь моменти навіть вважали повністю зруйнованими, через якийсь час ми відслідковуємо, що вони відновлюються на частині території, починають працювати, щось латають і відновлюють свої виробництва. І це дає надію на те, що буде в тому числі швидке відновлення через можливість нашого бізнесу швидко адаптуватися і швидко нарощувати свої об'єми.
Ну, знову ж таки, ми коли говоримо про релокацію, так, або швидке відновлення діяльності підприємництва, ми говоримо, напевно, ну, от такі великі підприємства або ферми, наприклад, їм значно важче кудись переїхати. От якщо досліджували, можете розказати про те, ну, якщо ми говоримо, бізнес релокується, бізнес переїжджає. Це наскільки масове явище? Тобто, чи це все ж таки, ну, скажімо так, якщо не брати там крамнички, кажемо, там, наприклад, да, або домашнє виробництво там солодощів, якщо брати більш такі великі підприємства, наскільки серед них розповсюджено от загалом таке поняття, як релокація або відновлення роботи з нуля, наприклад, в іншому регіоні? Я не експерт з релокації, я вас зараз завчасно попереджу. Звичайно, ви праві, що аграрному бізнесу, наприклад, переїхати досить важко. Я можу додати, що те цифри про 11 мільярдів, вони більше стосувалися індустріального бізнесу. Аграрка – це ще 8,7 мільярдів прямих руйнувань. І їм, безумовно, без землі важко переїхати в інше місце. Що ми бачимо стосовно відновлення, що і переїзду, що так, це стосується більше середнього малого бізнесу, переробки, які змогли виїхати і відновитися. Великий бізнес, на жаль, тут, безумовно, ви праві, досить важко швидко відновити своє виробництво. Але повторююся, що це більш складне питання, ніж ми сьогодні можемо обговорити. Ну, абсолютно, погоджуюся. Погоджуюся. Ви згадували ще й збитки, які спричинила катастрофа на Каховській ГЕС, яку спричинили окупанти. Ви говорили про те, що це був певний великий вклад у цю загальну суму прямих збитків на сьогодні. А якщо говорити від загальної кількості, так, то скільки окремо збитків наніс підрив Каховської ГЕС? Окремо збитки Каховської ГЕС – це понад 2 мільярди доларів. Це значна частина цих збитків. Це знов-таки житло, оскільки під затоплення попали десятки населених пунктів, як великих, середніх, так і малих. Люди втратили в більшості значну частину своїх заощаджень, меблів, всього, що в них було, вимушені були й переїхати. На сьогодні ще, як ми знаємо, частина цієї території затопленої в тимчасовій окупації, тому я думаю, що ми будемо ще як країна досліджувати, що насправді сталося, які насправді збитки вже після деокупації цих територій більш детально. Також, звичайно, руйнування самої греблі, самої ГЕС – це десь порядка 600 мільйонів доларів тільки на в цій частині. І відновлення ГЕС та греблі буде вимагати десь 1,5-2 мільярди доларів ще додаткових інвестицій. Наскільки, за вашими розрахунками, взагалі, якщо такі великі інвестиції, це мають бути приватні інвестиції, чи це має, наприклад, держава забезпечити? Є бачення якесь у цьому? У нас проект називається «Росія заплатить». Я думаю, це відповідає на питання, що ми вважаємо, хто має за це заплатити і чому ми почали цей проект. Тому що я дійсно вірю, що це має бути в першу чергу репарації. Це не означає, що ці репарації – це те, що ми першим отримаємо. Ми зараз отримуємо досить значні частини міжнародної допомоги, які, безумовно, йдуть в першу чергу на першочергові потреби. Український бюджет, на жаль, не має величезних запасів стійкості і обсягів на те, щоб відновити все. Міжнародні партнери нараховують нам, що на відновлення нам потрібні будуть сотні мільярдів доларів. І ми рахуємо так само зі свого боку, але наше бачення, що за це все має заплатити Російська Федерація тими активами, золотовалютними запасами, які на сьогодні заблоковані в Європі, в Америці, в Канаді, в Британії, а також тими репараціями, які, як і інші країни-агресори, в попередні періоди, в минулому сторіччі платили за ті дії, за ті війни, які вони розпочали. Тобто ми, як країна, не маємо, скажімо так, прощати це і маємо боротися за те, щоб гроші Російської Федерації були направлені на відновлення нашої країни. Незабаром нас чекає старт навчального сезону. Хочеться поговорити також, які наслідки війни і атак росіян для освітньої інфраструктури, які регіони постраждали найбільше, де відбуваються відновлення найактивніше? Найбільше постраждали
почну спочатку так. Майже 10 мільярдів доларів на сьогодні збитки освітній сфері. Найбільше постраждали регіони, вони це Донецька, Запорізька, Херсонська область, Луганська, Харківська, Київська область, що співпадає з найбільш активними бойовими діями, безумовно. Відновлення ми можемо бачити, що почалося в Київській, в Чернігівській області, де працюють і фонди, де активно немає активних бойових дій і дає можливість щось відновлювати. Ми точно бачимо, спілкуючися з громадами прифронтовими Херсонської області, Донецької області, Запорізької, що Харківської, що їм не до цього. У них, на жаль, інші проблеми, тому що для них будь-який відновлений об'єкт, це може бути через тиждень зруйнований об'єкт. Тому про відновлення йде в тих на тих територіях, де відбулася деокупація, на щастя, і де вже можна сказати більш-менш спокійно і немає прямих артилерійських обстрілів. Які враховуються, можливо, нюанси під час цього відновлення? Вочевидь, вже закладається від початку наявність бомбосховища чи укриття в таких навчальних закладах, правильно? Звичайно, тому що я тут знов-таки буду посилатися на більшу експертизу колег. Київська школа економіки є одним з ініціаторів благодійного фонду, як і багато інших українців стартували багато зборів з цього приводу. І мої колеги займаються саме відновленням бомбосховищ для того, щоб забезпечити можливість навчання. І це є одним із пріоритетів, які мають бути і в садочках, і в школах, і скрізь для того, щоб було безпечно. Мова йде, знов-таки, про тисячі необхідних переобладнань, тому що бомбосховища гарної якості. В даному випадку мова йде не тільки про постраждалі регіони, а про те, що вся Україна має бути переобладнання. В незалежності, де це знаходиться, і в західних регіонах, і в центральних, і, безумовно, тих, що ближче до лінії фронту. Якщо говорити про підготовку до опалювального сезону, розуміємо, що певні збитки для української енергетики теж Росія завдала. І нещодавно навіть звучали такі цифри, що, мовляв, половина взагалі української енергетики була зруйнована. Які наслідки ось цих обстрілів, ми пам'ятаємо минулорічних, так, коли намагалися просто занурити в темряву і в холод Російська Федерація мирних українців, які чи підрахували вже збитки, так, які нанесли критичній інфраструктурі, зокрема енергетики, ці російські обстріли? Енергетика на сьогодні постраждала приблизно на 9 мільярдів доларів. Що можна сказати, що відновлення енергетики буде нам коштувати значно дорожче, тому що відновлювати в традиціях, скажімо, минулого будівництва, яке відбувалося в 50-70 роки минулого сторіччя, у нас так не вийде, у нас будуть вже інші технології, інший прогрес. Але ми сьогодні бачимо, що частина активів «Укренерго», які відповідають за передачу електроенергії, була відновлена. Про це відкрито говорять для того, щоб підготуватися саме до осінньо-зимнього сезону. Відбувається відновлення там, де така можливість є, і об'єктів генерації. Планується перехід на, скажімо, більш стійкі підходи, як нам те, що я бачу з дискусії з експертами, дискусіями, які відбуваються в міністерствах і все інше. Але є ще частина генерації, яка знаходиться в окупації, яка була повністю зруйнована, про відновлення якої мови на сьогодні немає. Частина міст, які повністю, скажімо, або майже повністю зруйновані в Донецькій області, наприклад, там мова йде не про руйнування не тільки житлових будівель, а про те, що зруйнована і в тому числі теплова інфраструктура цих міст. І це нам, звичайно, доведеться робити вже після деокупації, після війни і вирішувати як проблему країни загалом, так і проблему кожного окремого міста і постачання тепла і електроенергії до кожного окремої будівлі, села, міста, людини. І це насправді ми всі розуміємо і маємо розуміти, що перед нами стоїть, можливо, наступний виклик, бо ми пам'ятаємо, якою осінь і зима були минулого сезону. Тож готуємо сани, напевно, влітку, так, для того, щоб потім
потім все ж таки почувати себе більш безпечно і більш захищено. Владислава Грудова, керівниця, співкерівниця проекту Damage in UA Київської школи економіки, була з нами. Ми з нею розбиралися в тому, яких збитків українській інфраструктурі в різних сферах нанесла агресія Російської Федерації. Ми надзвичайно вдячні спікерці і її, зокрема, колегам, що допомагають відновлювати Україну. А що ми вдячні силам протиповітряної оборони за те, що вони роблять все можливе для того, щоб Росія не могла спричинити ще більших руйнувань. І принагідно сьогодні ми говорили багато про те, в яких умовах нині знаходяться наші захисники. Просимо вас про це теж не забувати. Бувати і не лише вірити у Збройні Сили, а й допомагати їм. Так, з вами цю годину, верніше, були всі 60 хвилин. 60 хвилин. Олексій Гомон, Катерина Деркач, дякуємо вам за довіру. Побачимось.